заступало 60 працівників, 250 працівників в технічних оперативних групах і групах швидкого реагування, також групах реагування патрульної поліції. Слава Богу, не було в нас таких надзвичайних подій. Було декілька злочинів резонансних, але про них я розказую трошки пізніше. Минулі справи, минулого року резонансні справи. Я не хочу думав розповідати про ті вбивства, які в нас були, але тільки негативно навіть читати не хочу. Розчинувані тіла.